Всім привіт, мене звати Алла Глева, я туристичний експерт та власниця компанії Турбар Лаунж. Хочу вам сьогодні розповісти про готель Атлантика Крета Парадайс. Готель ділиться на дві частини: Афродіта, яка знаходиться на березі моря, і Олімпус, який знаходиться через дорогу. І там є однакові номери, різниця тільки в тому, що в Афродіті, звісно, є видно море, а там тільки на басейн або на сад чи територію готелю. Готель працює по концепції харчування «все включено». Дуже багато сімей бачили сьогодні на території. Знову-таки, відразу видно, що готель працює на харчуванні «все включено». Дивіться, вон там зарядка, там граються з дітлахами, а тут вчаться гольфу. А ось така широка полоса пляжу. Ну і, як бачите, пісочок, а вхід є трішки гальки, але в основному пісок. На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам. Поряд є ще готель Калідера. Він так само складається з перша-друга лінія. Він так само входить до теми Атлантик, але це два різних готелі. При цьому вони можуть користуватись територією і ресторанами один одного. Різниця в основному це в номерах, тому що в Калідері більше як апарти, вони з кухнями, а тут більше ви бачили, як виглядають номери. Готель, як правило, особливо з початку сезону, не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з гарною ціною на початку сезону, бо далі він точно дорожчий. До речі, про вартість близько 3000 євро він коштує вже в червні, тож зараз він заповнений на 90%. Основна проблема, на що можуть скаржитись туристи, це саме на локацію номерів, тож треба дуже гарно розбиратися, Олімпус, Афродіта чи деякий вид має ваш номер. Ну, а звісно, я можу вам в цьому допомогти, тож пишіть, забронюємо, якщо вам сподобався цей готель, на ваші дати, на ваш склад сім'ї.